бачу, що Олександр Нікалишин вже чекає нас правдивими новинами і одразу з Піднебесної. До речі, я бачу, як він нам трішки дивився наші хайпові новини, і зараз ми поговоримо, що йому сподобалося найбільше. Олександре, доброго ранку. Добрий ранок. Так, вітаю вас. А ну, зізнавайся, що з того, що ти побачив, тобі сподобалося найбільше? Ну, якщо найбільше, то мені сподобався отой охоронець, але який тільки до Пасхи. Це мої охоронці, Олександр, в разі чого такого одного в Китай, хай ходить поруч. Так, ну а ми далі... О, ну, це було би супер. Ну, слухай, ми все ж таки, знаєш, не будемо поки нікого тобі відсилати, а будемо чекати на твої новини, які ти вже для нас приготував. Ось, і все ж таки ми знаємо про те, що голова КНР Сі Цзіньпінь виступав на Всесвітньому економічному форумі. Розкажи, будь ласка, яка була промова та меседж? Ну, головний меседж можна, я думаю, викласти у одній його цитаті, я зараз скажу. Вона звучить так: сильні хвилі витримає лише великий корабель, а не маленький човен. От і під сильними хвилями тут мається на увазі ті виклики, такі серйозні, які стоять перед взагалі перед усім світом, перед людством. Люди, відповідно, людство, долаючи ці виклики, вони повинні сидіти не по окремих маленьких човниках, інакше вони перевернуться, а повинні сісти в один великий корабель і долати ці всі проблеми і труднощі разом. І ну, передусім перед цими труднощами зараз мається на увазі це епідемія коронавірусу, яку хочуть усі нарешті подолати. І коли Сі Цзіньпін говорив про саме про подолання коронавірусу, він згадав про те, що скоро наступає рік тигра за китайським місячним календарем. І ось Сі Цзіньпін нагадав, що у китайській мові є вираз, який звучить як повний сил, як дракон і тигр. І він закликав людей бути такими ж сильними, як тигр, мати тигрову мужність і подолати нарешті коронавірус. Втім, подолати – це одне питання. Інше питання, на яке звернув увагу Сі Цзіньпін, це те, що яким буде світ після коронавірусу. І, за словами Сі Цзіньпіна, вже потрібно зараз думати про відповіді на ці запитання, але як би там не було, все ж таки Сі Цзіньпін наголосив на тому, що, згадуючи історію, ми бачимо, що які би труднощі не поставали перед людством, воно обов'язково їх долало і після цього завжди ставало сильнішим, тому потрібно рішуче рухатися вперед і все буде добре. Непогано. Так, цього тижня у Китаї офіційно опублікували якраз економічну статистику за 2021 рік. Розкажи, будь ласка, нам основні економічні підсумки минулого року в Китаї. Так, ці дані традиційно завжди на початку нового року публікує Державне статистичне управління КНР. Основна цифра у ньому – це 8,1, саме настільки виросла китайська економіка у 2021 році. Я нагадаю, вже раніше про це говорив, що загалом китайська влада поставила завдання збільшити ВВП впродовж року щонайменше як на 6%, тому результат можна вважати позитивним. І зараз вже ВВП країни досяг майже 115 трильйонів юанів. Таких хороших результатів вдалося досягти передусім завдяки розвитку великих міст. І зараз уже в Китаї налічується 24 міста, ВВП яких, у кожного з них, є вищим за трильйон юанів. І лідером тут є Пекін, столиця, який це місто стало першим у Китаї, ВВП якого вже перевищує 4 трильйони юанів. Що цікаво, ці 24 міста разом вони забезпечують 40% взагалі ВВП національної економіки. Тому зрозуміло, що з таким розвитком міст досить високий рівень вже урбанізації, він досяг 65, вже майже 65%.
Також один цікавий момент, який теж можна поєднати з цим розвитком міст, це, наприклад, збільшення, тенденція до збільшення кількості робочих мігрантів. Це є така особлива група у Китаї, група населення, робочі мігранти. Це люди, які переважно живуть у сільській місцевості, де недостатній економічний розвиток, і вони заробляють тим, що працюють на великих інфраструктурних проєктах у великих містах. І вони мігрують, можна сказати, з проєкту на проєкт. І кількість таких робочих у Китаї вже складає майже 385 мільйонів. Людей. От теж така вражаюча цифра. І якщо говорити ще про різні економічні показники, якщо окремо по різних секторах, то хороше зростання показало промислове виробництво, виросло на трохи більше як 9,5%. Також виріс сектор послуг більше ніж на 13%, при тому, що ми пам'ятаємо, сектор послуг був одним із тих секторів, які постраждали найбільше під час епідемії коронавірусу. Так що, можна сказати, він відновився і вже продовжив рости. Також зросла зовнішня торгівля. Вона стала, до речі, показники стали рекордними за всю історію Китаю. Вона перевищила 6 трильйонів доларів. От, тобто ми бачимо за різними напрямками хороші результати. Втім, економічні оглядачі разом з тим радять не дозволяти собі, щоб голова запаморочувалася від цих цифр, адже таких високих результатів вдалося досягнути саме завдяки низькій точці відліку у 2020 році, коли, пам'ятаємо, зростання було не таким вже й високим, і переважно економісти прогнозують, що 2022 рік вже у цьому році зростання буде не таке високе. Ось, наприклад, Академія суспільних наук КНР прогнозує, що економіка Китаю виросте в цьому році на 5,5%. Слухай, ну приємні у вас результати, дивуєте, і в принципі приємні такі новини, що все ж таки із умовами ковіду все одно було економічне зростання. Я б сказав би, з 6 запланованих, 8 виконаних, досить непогано. Так, ну а далі ми хочемо поговорити з тобою все ж таки про Олімпійські зимові ігри, бо ми все ж таки чекаємо. Сьогодні у нас тут був представник фігурного катання, і ми його відсилаємо вам, сподіваємося, ви там його теплими обіймами будете зустрічати. І Саш, такі змагання у нас якось асоціюються з білим кольором. Проте, якби нам дали інформацію, що колір буде зеленим. З чим це пов'язано? Чому такі зміни? Зелений колір тут мається на увазі те, що ця олімпіада буде екологічною, і часто дійсно, коли в Китаї говорять про цю олімпіаду, вони наголошують на тому, що це буде зелена олімпіада. І цього тижня, до речі, якраз була прес-конференція, на якій виступав голова відділу планування та будівництва Пекінського оргкомітету зимової олімпіади Лю Юймінь. Так от, за його словами, цього разу організатори добилися того, що енергія на всіх олімпійських об'єктах вона буде постачатися із відновлюваних джерел енергії. От, і завдяки цьому можна буде скоротити викиди вуглекислого газу на 320 тисяч тонн та споживання вугілля на 128 тисяч тонн. Тобто об'єкти олімпіади вони будуть на 100% забезпечені зеленою енергією. Отже, ми будемо мати зелену олімпіаду, і як переконують у Китаї, це буде такий перший випадок взагалі в історії зимових олімпіад. От і взагалі також планується застосування різних технологій на тих чи інших етапах. Наприклад, при виробництві льоду буде використовуватись технологія, за рахунок якої викиди вуглецю зводяться до нуля. Все це підігріває інтерес до олімпіади, і не тільки в Китаї. Ось цього тижня медіакорпорація Китаю також провела цікавий захід у Сполучених Штатах, де під час гри НХЛ запустили на великому екрані промо-ролик зимової Пекінської олімпіади. Там виступив посол Китаю в Америці, також виступив голова медіакорпорації Шаньхай Сюн. Так от він запросив американців у Китай на олімпіаду, побажав успіху китайським та американським олімпійцям. Потім також кореспондент нашої медіакорпорації спілкувався із глядачами, і всі на трибунах були дуже привітні, дуже казали теплі слова про олімпіаду, і звісно, всі чекали, що вже з нетерпінням на неї очікують.
Ну, ми теж з нетерпінням чекаємо. Я просто в шоці, що настільки продумали, тільки відновлювальна енергія, і яка потім буде все ж таки давати знову електроенергію, і пішли не в збиток, а пішли в плюс тільки. Тому це просто неймовірно. Олександре, твої новини, як завжди, дивують, і ми хочемо тобі вкотре подякувати за те, що ти щоп'ятниці виходиш з нами на зв'язок. А тепер давай зізнавайся, плани на вихідні є? Плани на вихідні – відпочити. Дуже важкий тиждень видався, тому хочеться провести його з сім'єю і якось гарно відпочити. А ти хто по знаку зодіаку? Тому що у нас нарешті випав сніг, дуже довго ми його чекали, то можна буде трошки, можливо, сином десь піти на снігу погратися. А скажи, будь ласка, хто ти за знаком зодіаку? Я лев. Лев. О, ми сьогодні за левів читали, зараз тобі коротко скажу, що по левах у нас. Значить, хочете втілити свої амбітні плани, ретельно проплануйте свій наступний робочий тиждень. А ще зірки вам радять випромінювати позитивну енергію і проводити час з родиною. Ну, все співпало, слухай. Ми бажаємо... Точно, точно. А позитивну енергію я завжди випромінюю. Тут не поспориш. Ми лише бажаємо дуже класно провести вихідні, погратися в снігу, так як нарешті це можна вас зробити, і в наступний тиждень вірватися з новими силами і з новим натхненням. Ще раз дякуємо за те, що знову нам розповів інформацію, яка відбувається у Китаї. До наступної п'ятниці! Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Повірте нам, нам дуже приємно, коли ви реагуєте, коли ви пишете свої коментарі і коли допомагаєте нам створювати контент ще кращим. А ще ми дякуємо вам за ось такі класні вподобайки і за ваші дзвіночки, а ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію.